Сестра лідера КНДР Кім Юн Чон пригрозила Південній Кореї жахливою катастрофою, якщо та ще раз надійшли дрони до Пхеньяну, повідомляє The Times. Зазначається, що Сеул запускав на територію свого агресивного сусіда пропагандистські листівки. На тлі цього КНДР попередила, що подібні дії можуть обернутися збройним конфліктом. Спочатку міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен заперечував відправку безпілотників над містом, однак згодом об'єднані начальники штабів таки заявили, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати заяви КНДР. У якості помсти Північна Корея відправила через кордон тисячі повітряних куль із сміттям. У п'ятницю Сеул повідомив про знаходження близько 40 нових таких об'єктів вздовж демілітаризованої зони.